Итак, друзья, всем привет, всем глядачам моего каналу. Значит, сегодня решил снять, так как кажут, Саня, снимай, чем занимаешься там, чем занимаюсь. В общем, такая задача, вот сосна висит на Аличі, у меня сейчас я снизу покажу. Привязал я веревку, а что у нас тут лежит, сейчас вкратце расскажу. У нас, в общем, была буря, попадали сухие сосны, порвали провода, попадали столбы. И, в общем, тут я все поприбирав, единственное, це осталося, а тут сосна висить. Я її тих руками не можу притягнути, поэтому прив'язав таку мотузку і зараз заведу мотоблок, попробую мотоблоком дёргати. Ну, зацепилась вона тут крепко, особливо там вона зламала вершину оцю і ветками. Ну, в общем, подивлюсь зараз, получиться чи ні, її потягнути. Так що, і сніму для вас таке відео коротеньке. Сезон мотоблочний цей год я відкрив 1 січня. 1 січня, ось тут вона висить аж, якщо видно, на такій висоті, да, телефон, звісно, не передає, високо вона висить, ну, попробую сюди потягнути. 1 січня відкрив, і 2 їздив, і 3, в общем, тут займаюсь за двором уборкою, ось стовп лежить той, що впав, пополам перебитий, в общем, одну часть відтягнув. Так що, ребята, якось так, зараз завожу мотоблок і буду пробувати смикати, що получиться. Так, друзья, все підв'язав, підготовив. Ну, зараз буду пробувати. Ну що, друзі, стіг 5-ї передачі. Такі він там поламав. Ветки, блін. Нормально потягнуло. Куди там руками його потягнути, як там он стовбу який лоб. Ну нічого, це зараз на дравця попиляю і в прицепчик скидаю. Там вчорашнього ще крупне поскладав, а мелочь валяється. Зараз допиляю веточки ці всі. І я думаю, пойде. Поки останні теплі деньки тут уже на днях. Морози передають сніг, якраз тут уже все буде поприбірано. Станеться кучі дві попалить. І все. Так що, друзі, якось так. Oh,
не дай. Ага. Давайте еще разок смотрю. І так, вийшовся ще такий прицепчик дров. В принципі, непогано. Так що якось так. Потрилював сьогодні трохи. І собі, і сусіду підійшов. Так що всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей.